Двоє з трьох дітей хмельничанки Наталії Медус, Іванка та Святослав, написали через обласний благодійний фонд «Карітас» листи Святому Миколаю з проханням подарувати їм іграшки. Родина опинилася в скруті і цього року купити їх не може, розповідає мама. В основному просять то іграшки ще хоча б, це, і то якісь ляльки. Мені було б навірно, щоб тяжко. Іванку і Святослава Святий Миколай кличе на сцену та вручає подарунки. Що в цьому великому пакунку, дівчинка не знає, бо, каже, просила небагато. Часи і цукерки, і все. Більше нічого. Святослав тримає свій подарунок. Мама згадує, як разом із сином писали листа. Хоче машинку написав, або, припустимо, хоче щось таке, якусь інтересну ігрушечку. Да, він так просив, щоб йому подарили. Майже 1000 дітей цього року написали листи через обласний фонд «Карітас» Святому Миколаю. Листи з фонду брали благодійники та купували подарунки. Кожен із них адресний, розповідає директор фонду «Карітас» отець Іван Данкевич. Та додає, працівники фонду пильно стежили, щоб ні один лист не загубився і жодна дитина не залишилася без подарунка. Ми справді радіємо разом з цими дітьми. Тому що кожен день клопіткої праці, кожен день інколи виснажливої праці він приносить результати. Посмішка на устах дітей, радість в їхніх очах, радість в батьків. Ці діти знають, що є Святий Миколай, що є добро. Хмельницька лікарка Ірина Кушнірук говорить, вдруге долучається до акції. Цього року взяла кілька листів для себе, своєї дорослої дочки та колективу лікарні. Старалися зробити гарні подарунки. Це були теплі спортивні костюми для діток, це були іграшки, солодощі, настільні ігри. Скільки грошей витратила, говорити не хоче. Неважливо. Та додає, прийшла побачити дітей, яким купувала подарунки. Якщо можна, якщо буде така нагода, то я б з радістю. Скільки благодійників цього року долучилися до акції, напиши листа Миколаю, директор фонду «Карітас» каже, не рахували, бо не в тому сенс доброчинності. Творення добро, воно не має меж конфесійних, релігійних. Це є добро, яке потім повертається. Тому ми хочемо подякувати всім. Додає, благодійникам, які найбільше допомагали працівникам фонду здійснити дитячі мрії, вручили подяки. Фінальна частина цьогорічної акції «Напиши листа Миколая» відбувалася впродовж 2 днів, каже Іван Данкевич, у кілька етапів та з дотриманням карантинних вимог. Нагадаю, благодійну акцію в фонді «Карітас» проводять 15-й раз. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.